Відмовитися від інтернатів – таке зобов'язання на себе взяла Україна на шляху до вступу до ЄС. Тому дітей, які позбавлені батьківської турботи, соціальні служби намагаються прилаштувати у прийомні сім'ї. На Львівщині цього року люблячі родини знайшли для 120 вихованців. Як живеться цим дітям зараз і від кого вони отримали різдвяні привітання – дивіться далі. І Богданчик, Діанка, Максимко, Мартуся, Василько, Ярослав і Дениско. Всього у родині Процик із села Жовтанці, що на Львівщині, 16 дітей, і лише двоє з них біологічні. Коротка історія нашого життя. Перший раз, коли ми взяли оцих підлітків, дорослих майже, це другий раз, коли наша сім'я поповнилася в 2014 році, і ця наша сім'я поповнилася 6 місяців назад. Ірина та Михайло з будинків інтернатів забирають старших дітей, тих, у кого шансів отримати батьківську любов найменше. Мене вразили слова моєї мами. Маленьку дитину завжди хтось візьме. А от коли ми думали, чи брати сина 16 років, якого вже виходив з інтернату, мама каже, це реально його останній шанс. І можу сказати, це є найкращий наш син. Сімейний затишок подружжя Проциків подарувало прийомним 10 хлопцям та 4 дівчатам. Чимало з них уже також стали батьками. А тут саме найбільший наш скарб – це наші внуки. Правда, тут не всі, 2 немає, в нас є 8 внуків. Це наша любов. Виховувати старших дітей з інтернатів непросто, розповідає тато Михайло. Зазвичай діти потрапляють до них у важкому психологічному стані. Їм завжди говорили, та ти ніхто, ти ніщо, ти нічого не досягнеш, подивися, звідки ми тебе взяли. Але ми їм завжди говоримо, ти можеш, став цілі і досягай їх. І вони це роблять. Не відчувалось такої любові. Тут більше люблять, тут опікуються тобою більше. У кожного з дітей свій куточок у домі. Вони вчаться за ним доглядати, а ще допомагати батькам на кухні. Готують не лише звичайні страви, а й смаколики. Пляцки ми готували по рецепту. Там яйця, горіхи, все чистили, збивали, потім змішалися міксером, а потім вже в духовку і спікся. Старші діти допомагають молодшим, разом вчать уроки та грають в ігри. У домі склалося чимало родинних традицій. Одна із них – на Різдво збираються усі, кого прихистили Ірина та Михайло. У нас дуже гарна одна традиція сімейна. Ми з дітьми разом всі початок грудня, перший день грудня – оформляємо ялиночку, діти її вбирають всі, і ми робимо один одному подарки. Втім, цього разу за родинним столом не буде Богдана. Хлопець пішов захищати країну. Загинув під Бахмутом. Йому було 27 років. Один син пішов на війну, він загинув. 5 березня в нас був похорон. І залишилося 2 дітей і жінка. Він закінчив кулінарне училище, він прекрасно готував, він випікав торти, і при тому він був найкращий снайпер серед своєї команди. Попри велике горе та біль у серці, Ірина і Михайло намагаються дарувати дітям батьківське тепло та любов. Якщо ти любиш своїм серцем, нема чужих дітей. Таких родин в Україні понад 3 тисячі. Усі вони напередодні Різдва отримали подарунки від фундації Олени Зеленської. Добрий день. Добрий день. Пані Ірина. Так. Так, вам є посилочка. Процик Ірина Ярославівна, правильно? Так. Так. Це ж цікаво. У святковій коробці смаколики, м'які іграшки, конструктори та книги. Таких подарунків отримали понад 13 тисяч дітей із прийомних сімей. Так, кожен бере, що хоче. Календар класний. Відмовитися від будинків-інтернатів та перейти до сімейного виховання – одне із зобов'язань, яке взяла на себе Україна на шляху до ЄС. Лише за минулий рік під опіку до прийомних родин передали понад 7 тисяч дітей. Ніна Коломієць, Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».